станції швидкісного трамваю Героїв Севастополя провалився асфальт. Світлини почали ширити напередодні у мережі. І наша журналістка Наталія Білогурова поїхала на місце події для того, щоб наживо нам розповісти, побачити це все. Вона на прямому зв'язку зі студією. Наталю, вітаємо тебе. Розкажи, будь ласка, може вже щось там ліквідували чи ні? Ще раз вітаю. На жаль, нічого не ліквідували, і як ми бачимо, провалля є. На жаль, це, можна сказати, свіжий тротуар, який був зроблений у рамках капітального ремонту Любомира Гузара 19-20 років. Перехожі дивуються, кажуть, вона ж буквально нещодавно з'явилася, а вже от таке провалля. Ми звернулися до балансоутримувача цієї території, це ще у Солом'янського району, і вони від нас дізнались про цю проблему, адже сталося буквально вчора ввечері, пообіцяли відправити сюди бригаду, яка проведе інспекцію. І якщо виявиться, що провалля сталося через підмивання ґрунту, через неякісно зроблене фундамент тротуару, то його буде ліквідовувати підрядник за свої гроші. Те, що ми бачимо, скоріш за все, так воно і є, тому що це явно не аварія на мережах, що комунальники розрили, зламали, і скоріш за все, як нам, ми скинули фотографії в ШЕО, і нам сказали, що відсотків 90 за те, що підрядник буде все це усувати за власні кошти. Подивимось, буквально щойно дзвонили, телефонували, спілкувались, нам пообіцяли все це швидко виправити. Будемо стежити, дівчата. Ну, цікаво зрозуміти, наскільки, щоб там воно було безпечне для людей. Так, чи можна там от пройтися, Наталю, так, щоб оминути це все? Ну, насправді, попрошу оператора відійти трошечки, тут безпечно, адже воно поблизу забору, це провалля, і багато перехожих навіть не звертають на нього увагу. Ось якщо рухатися від пішохідного переходу, йти до станції, до підземного переходу, то, в принципі, ніхто тут не постраждає. Але ж, звісно, необхідно, я сподіваюся, що комунальники, коли приїдуть, вони все це стрічками обв'яжуть, щоб люди звертали на це увагу, ми ж розуміємо, що всяке може бути. Але так, на перший погляд, здається, більш-менш безпечно. Але шкода, що це новий тротуар, все зроблено, все начебто красиве, і ось вам знову якісь ляпи. Але думаю, і нам, як нам попередньо сказали в ШЕО, що відповідати буде підрядник. Дякуємо тобі дуже. Наталя Білогурова була разом із нами, показала нам, ну, ти знаєш, хоча б гілку, чесно кажучи, туди встромили. Так, ввечері можна йти там якось, чи хтось дітей, людина якась бігтиме. Іде в телефон, хтось дивиться, і можна так, звичайно. Якщо ж це треба було туди ставити, чи що, що вона вже так от провалилася. Втомився асфальт, знаєте. Так він же ж тільки, його ж тільки вклали. Давайте ми долучимо до нашої розмови Ксенію Семенову, це депутатка Київради від фракції «Слуга народу». І якраз сподіваємося від неї почути, що можна зробити, чи знає вона про цю ситуацію. Ксенія, вітаємо вас. Добрий день. Да, звісно, знаю про ситуацію, тому що найчастіше, коли щось трапляється в районі, перший, до кого звертаються, це депутат місцевої ради, і це нормально. Так само вже багато чого в ефірі було сказано. ШЕУ повідомили, що протягом дня, там, може протягом наступного дня буде усунуто цей недолік. Кажуть, що може бути, що це чи водоканалу, невелика аварія там сталася, чи у ДТЕКу, там, де їхні мешканці пролягають. Тому вони також звернулися до них, для того, щоб з'ясувати, хто ж цей недолік буде усувати. Щодо того, щоб безпечно було там ходити, я також звернулася до ШЕУ з проханням обгородити принаймні стрічку, для того, щоб було видно. Бо дійсно людина може йти дивитися в телефон і перечепитися через ось це провалля. Воно, до слова, не глибоке, але все рівно це є загроза для безпеки. Тобто, я так розумію, що це все має відновлювати не ШЕУ, а компанія, там, не знаю, там, підрядник, чи, ну, там, як ви сказали, винуватець, скажімо так, цієї ситуації. Є декілька варіантів. Якщо це неякісно зробили покриття, бо цей ремонт фактично там позаминулого року робили, то той підрядник, який виконував ці роботи, буде усувати. Але якщо це там аварія труби Київводоканалу чи труби, де кабель пролягає в ДТЕКу, то тоді ці недоліки будуть усувати відповідно або Київводоканал, або ДТЕК. Але все рівно, щоб вони це зробили, до них звертається ШЕУ, тому що тротуари, як і дороги,
у нас на балансі шляху експлуатаційного управління. Це я розумію, але ж це потрібно якусь експертизу проводити. Як довго тоді все це триватиме і як довго це провалля існуватиме? Можливо, у вас є інформація? Можливо, якісь терміни? Такого року недоліків їх усувають досить швидко, два дні. Ну і ще я спілкувалася, це не буде місяць. Це вони підтверджують, що це буде один. Так, до нового року мають зробити. О, точно. Клас. Ну, взагалі, знаєш, у підрядників на гарантії мають бути такі ділянки, і потім вони їх мають там протягом 5 років, 10, наскільки вони дають гарантію ремонтувати. Дякуємо вам дуже. Ксенія Семенова, депутатка Київради від фракції «Слуга народу», була разом із нами. І от пояснила, друзі, день-два, принаймні, в ШЕО пообіцяли, що виправлять.